І так само в наші потреби входять танки «Абрамс». І в Міністерстві оборони США повідомили, що поставлять цю бронетехніку для ЗСУ до кінця 2023 року. Зі слів речника відомства генерала Патріка Райдера, танки М1 «Абрамс», які США незабаром перекинуть до Німеччини, будуть задіяні лише для навчань українських підрозділів. Крім того, вони будуть відрізнятися від бойових танків, які поїдуть в Україну. І американський посадовець уточнив, що бронетехніка для ЗСУ буде оснащена відповідно до специфіки бойових дій на фронті. Нагадаю, що Білий Дім пообіцяв передати на потребу української армії 31 танк «Абрамс» і ремонтно-евакуаційні машини до них.